Російський удар забрав життя Олексія Вадатурського і його дружини Раїси, засновника однієї з найбільших українських агрокомпаній «Нібулон», Героя України. Мої щирі співчуття рідним та близьким подружжям Вадатурських. Саме такі люди, такі компанії, саме наш український південь гарантували світу продовольчу безпеку. Так завжди було і так знову буде. Thanks for watching our YouTube channel. Follow today's top stories and breaking news by downloading the NBC News app.